Цього року німецький оборонний концерн Rheinmetall планує відправити в Україну сотні тисяч боєприпасів, серед яких прототипи артилерійських снарядів із дальністю до 100 кілометрів. Тобто ясно, готують ще пару неприємних сюрпризів. Про це повідомив гендиректор оборонного концерну Армін Папергер. Як він зазначив, нині концерн зосереджений серед іншого на виробництві артилерійських боєприпасів. Адже артилерія змінює правила, зазначив він, маючи на увазі війну в Україні. Він повідомив, що цього року дюссельдорфська компанія поставить в Україну боєприпаси із дальністю до 100 кілометрів. Нагадаємо, що німецький зброєвий концерн отримав від уряду Німеччини замовлення на постачання Україні ще 20 бойових машин піхоти «Мардер». Дійсно, ви зараз обрали найбільш цікаву новину, яка була майже вчора і позавчора. Йдеться про заяву керівництва компанії Rheinmetall про те, що Україні будуть передаватися там експериментальні снаряди з дальністю у 100 кілометрів. Це досить оптимістичне твердження, тому що досі насправді немає боєприпасів з такою дальністю, і фактично зараз українська армія вже використовувала боєприпаси високоточені для артилерії з дальністю десь у 70 кілометрів. Це якраз були боєприпаси, які були розроблені німцями і італійцями, це боєприпаси там в Вулкану, які керовані на кінцевій ділянці по польоту. І ми тоді, якщо там вірити даним фінансування з боку Німеччини, саме Німеччина фінансувала цей проект, тоді ми отримали 255 таких снарядів з дальністю до 70 кілометрів. Тепер ми говоримо про абсолютно новий зразок, який ми не знаємо вигляд, ні можливості, але бачимо, що Rheinmetall намагається рухатися в такому перспективному напрямку, і сподіваюсь, що керівник Rheinmetall знає про що говорить. Так само сподіваюся, що такі зразки Rheinmetall розробляє, хоча повторюсь, жодного попередньої інформації про такі боєприпаси я в арсеналі Rheinmetall поки що не знайшов. Але є більш вагома складова допомоги Rheinmetall – це якраз виготовлення боєприпасів. Ми знаємо, що Rheinmetall має до кінця року вийти на показники в 700 тисяч снарядів калібру 155 міліметрів. Це фактично там лева частина того, що буде виготовляти країни Європейського Союзу і НАТО. Ми також знаємо, що Rheinmetall відкриває там нове підприємство в Саксонії, там, яке буде виготовляти з 25-го року ще 200 тисяч боєприпасів. І також пам'ятаємо, що в лютому керівництво Мінстратехпрому оголошувало про те, що разом з Rheinmetall досягнуло домовленості про створення заводу з боєприпасів в Україні, який буде виготовляти шестизначну кількість боєприпасів, тобто понад 100 тисяч, як я розумію, на рік. Так що сподіваюся, що оці речі з виготовленням більш звичних боєприпасів для нас, можливо, навіть ще є більш потрібними і реальними, аніж очікування боєприпасу в 100 кілометрів. Поки Шольц хихотить щодо передачі усієї зброї Україні, інші німецькі виробники, не тільки Rheinmetall, зараз будемо говорити про Hensoldt, теж обіцяють нам певні поставки. Ну і от до кінця цього року кажуть, що передадуть радіолокаційні системи ТРМЛ-4Д, які мають підсилити нашу ППО. Як вони працюють? Бо ми знаємо тільки про те, що вони можуть виявляти одночасно величезну кількість дуже різних цілей. Чи маємо ми з чим їх поєднувати, з чим їх застосовувати? І, власне, чи це саме те, що Україні зараз потрібне? Ну, нагадаю, що компанія Hensoldt є, власне, світовий лідер у виготовленні електронної техніки, радіолокаційної техніки. Це вкрай технологічна продукція, яка користується попитом по всьому світу. І найбільш технологічні зразки, до яких зараз ми маємо на увазі цей радар, користуються надзвичайним попитом. Ми отримуємо там в межах там 6 цих РЛС. Вони фактично забезпечують роботу різних систем протиповітряної оборони. Це цифрові РЛС, які можуть бути інтегровані в забезпечення тих же і НАСАМСів, і Петріотів, і АРІСТІ, і інших зразків ЗРК західного виробництва, які ми отримуємо. Фактично, це якраз
Один з важливих компонентів цифрової системи протиповітряної оборони, де ці РЛС забезпечують виявлення різних цілей на відстані. Там написано 125 кілометрів, але насправді там є показники за певними цілями набагато більшими. І фактично це те, що ми насправді крокуємо в напрямку створення інтегрованої системи протиповітряної оборони, яка дозволяє об'єднувати і наші РЛС, і американські РЛС, і німецькі РЛС в єдине інформаційне поле, яке потім дає змогу вже нашим ЗРК або іншим ЗРК західного виробництва на нашій території знищувати ворожі цілі. Пане Сергій, раніше ми там в кіно десь дивилися собі американському про те, як вони працюють ударними дронами по якихось арабських терористах, чи Афганістан, чи ще щось. Тепер нам розказують, що Збройні сили України можуть отримати ударні безпілотники. Більше того, тут ще кажуть, що вони не лише з ракетою, там зі спайком будуть летіти, а що у них ще кулемет буде 5,56. Ну, це максимум, що можна з коротких повідомлень і роликів від Defense Industry Europe було побачити. Може, ви нам трошки більше розкажете про те, як швидко таке може потрапити в руки наших захисників? Ну, насправді, коли ми говоримо про ситуацію на полі бою, то зараз багато американських компаній і молодих компаній намагаються отримати певний зиск від бойових дій і пропонують рішення, які, на їхню думку, будуть потрібні на полі бою. Коли ми говоримо про цей зразок, який ви згадали, це дійсно один з рішень, коли на коптер підвішується або кулемет, або ракета «Спайк». Я скажу, що насправді у нас є потужні коптери під назвою «Баба-Яга», які так само вже, до речі, використовували і кулемети для знищення противника і вдень, і вночі. І ці коптери «Баба-Яга» насправді скидають там різні засоби враження по противнику. Пане Сергію, а поясніть, як працює кулемет в повітрі? Це ж все-таки є ефект віддачі, а це летить. Як воно працює? Наскільки точно? Такі відео ми бачили, але ми розуміємо, що це досить складне використання кулемету з коптеру, і це не найбільш не часте використання. Це скоріш досить обмежене використання. Це скоріш рекламний трюк, який ця американська компанія зараз хоче зайти в інформаційне поле, і таки зайшла, в тому числі дійшла до каналу «Еспресо», як бачу. Але в будь-якому разі повторюю, що зараз українські дрони, з точки зору стійкості до РЕБ і до тактики використання, переважають ті зразки західного, американського, європейського виробництва, які ми часом отримаємо або наші партнери хочуть нам постачати. Поки що, насправді, ми є законодавцями МОД з точки зору використання і конструкції оцих квадрокоптерів і різних дронів. Наш досвід дозволяє бути попереду наших західних партнерів. Так що думаю, що якщо зразок прийде на українську територію, ми будемо його частково використовувати і побачимо, наскільки ці американські зразки працюють в умовах РЕБ. Тому що низка безпілотників і американського, і європейського виробництва насправді були допрацьовані після того, як вони зіштовхнулись з тими реаліями бойових дій, які насправді існують на полі бою.